Першим кроком до впровадження електронних квитків стали валідатори в тернопільському електротранспорті, що діють вже кілька місяців. До кінця травня у тролейбусах планують встановити стаціонарні прилади оплати, що замінять кондукторів. Єдиний електронний квиток діятиме і у міських автобусах. Система забезпечить облік пасажирів і прозорість у сплаті податків, запевняють в управлінні транспорту, адже водії більше не матимуть доступу до готівки. Людина сама буде підходити до валідатора, буде здійснювати оплату своїм електронним квиточком і брати цей проїзний квиточок з валідатора, і на цьому все буде завершено. Хто не буде мати такого квиточка з валідатора, або він буде неправильний, от в кінцевому результаті відповідно буде серйозний контроль на лінії, дуже серйозний, це буде 20 екіпажів. Отримати квиток можна буде кількома способами, однак вартість оплати різна. Найдешевший – за допомогою картки тернополянина. Такі карточки будуть виготовлені для пільгових категорій – студентів, учнів, школярів, а також пенсіонерів та всіх, хто має право на безкоштовний проїзд. Це будуть персоніфіковані електронні картки, які можна буде поповнювати. Решта пасажирів зможуть придбати не персоніфіковані карточки, але з їх допомогою оплачувати проїзд дорожче. Туристи ж зможуть розплатитися готівкою. Для цього у водія буде власний валідатор. Такий проїзд обійдеться найдорожче. Тернополяни кажуть, до змін готові, однак чи буде це зручно, не впевнені. Може, воно і буде вигідно, якщо, знаєте, багато людей ходиш, гроші передаєш так само, то може я не можу нічого такого сказати. Не їздимо за квитками. Ми пенсіонери. Ми ліпше подбали про те, що вчасно їздили наші маршрутки, не пропускали рейси. Наш 1.17. Нас 1.17, кожні 45 хвилин. Хай вони подумають над тим, щоб покращити зв'язок людям. І а те, що як нам платити, то нас не дуже голова болить. Водіям маршруток про реформу досі не повідомили. Про те, що система оплати скоро зміниться, вони нічого не чули. Однак не проти нововведень. В автобусах планують вести електронні квитки, як в тролейбусах. Чули щось про таке? А як думаєте, це можливо зробити? Можливо. Можливо? Так. А чи буде це зручно? Попробуємо. Будемо їздити і попробуємо, чи буде зручно чи ні. Але поки що ще нічого про таке не говорили. Ні, ще нас не було зборів. Реформа в системі громадського транспорту однозначно має свої плюси, кажуть тернополяни. Однак людей дивує тільки один момент – чому ціна проїзду різниця за способом оплати.